Соціально-правовий захист людей з інвалідністю, які брали участь у військових діях на сході України, обговорили за круглим столом представники обласного центру зайнятості та всеукраїнського об'єднання «Союз інвалідів України». Щорічно послугами обласної служби зайнятості користуються понад 1000 осіб з інвалідністю. У 2015 році таких нараховується 1018. Близько 30% інвалідів, які скористалися послугами служби зайнятості, працевлаштовані. Через перенасиченість ринку праці інваліди орієнтуються на професії, які є більш актуальними. До кожної особи підходимо індивідуально, займаємося їх перепідготовкою, підвищенням кваліфікації, перепідготовкою на професії, які актуальні на ринку праці. Вже 84 особи в цьому році підвищили свою кваліфікацію або змінили професію. До служби зайнятості цьогоріч звернулося 7 інвалідів з числа учасників АТО. 3 з них вже працевлаштовано. Є проблеми щодо працевлаштування учасників АТО, тому що дійсно з частині з них треба пройти реабілітацію. Це і медичну реабілітацію, це і психологічну реабілітацію. Тому не всі учасники АТО, які повернулися, мають наміри зразу повернутися до праці. Але з числа тих, які бажають працевлаштуватися, звичайно, працюємо індивідуально з кожною людиною. Представники Всеукраїнського об'єднання «Союз інвалідів України» вимагали призначити соціальних працівників, які піклувалися про інвалідів, у яких немає рідних. Також вони просять, щоб влада допомогла встановити в містах області пандуси і кнопки виклику у державних установах. Завдяки адміністративним позовам Всеукраїнського об'єднання «Союз інвалідів України» Кабінет міністрів скасував постанову про ліквідацію Тернопільського комунального протезно-ортопедичного підприємства. Що може громадська організація зробити? Але знаєте, ми маємо хороший приклад минулого року, коли нас хотіли ліквідувати Тернопільське казенне протезно-ортопедичне підприємство. Тоді, власне, на звернення органів влади місцевих, обласної державної адміністрації, деяких народних депутатів, надходили формальні відповіді, що Кабінет міністрів і Міністерство соціальної політики України діють в межах чинного законодавства. Хоча були прийняті цілий ряд порушень процедурних. І ви знаєте, власне, завдяки адміністративним позовам громадських організацій інвалідів, і, зокрема, нашої обласної організації. Ми подали 3 адміністративних позови, ми почали судитися з Кабінетом міністрів, з Міністерства соціальної політики України, і в результаті цих наших судових дій Кабінет міністрів України скасував цю постанову. І цим ми не лише забезпечили права людей з інвалідністю в області, а ми для обласного і міського бюджету зберегли близько 2 мільйонів гривень, які у вигляді оподаткування надходять в наш бюджет. Тобто ми маємо реальні приклади того, що громадські організації можуть домагатися деяких позитивних результатів.